Allez, hop, là, c'est rien. А, тут бачите, літні майданчики ще не розгортали. Зачасно такий час вже були встановлені літні майданчики. Тиша така на площі ринок аж. Аж не по собі, звичайно, тут шумно, гамірно, музика. Низькі круасани знову заповнені клієнтами, бо в час вони порожні стояли зовсім. Тут ми минулого року зустріли великого кота в атласі. Щось його ще зимою бачили, цього літа його вже щось не видно. Я сподіваюся, в нього все добре. Ще побачимо його, зустрінемо тут. І пальми. Так у Львові прийнято, щоб пальми в кафе були. Нові фігури. Ні, чи від партії «Свобода» прогулюється? Площий ринок у Львові. Заходьте, будь ласка, вечерю. Гарно вечора все не так. Трамвай.
А людей ще може бути небагато, бо може бути гроза, дощ. А насправді це і нормальна кількість людей, як для такого часу. Трамвайчик. І що, трамвай я знімаю, правда? Трамвай. Що яка пані з сині-жовтими крилами ходить? Це майстерня шоколаду. Медик сидить, якого минулого року тут завжди бачили регулярно. Нарешті він знову вийшов посидіти, відпочити. Дійшли до перетину сербської і староєврейської. Сідати на корову заборонено, бачите, є корова і телятка. Недавно корови з'явилися. Вже починає вирувати вечірнє життя. Багато людей з валізками, як в старі часи. Ти робив там копи на
А й будують готель, це в кінці вулиці, бачите, буде великий готель.